Подбай про своє здоров'я завчасно. Поблизу торгового центру «Чайка» рівняни можуть придбати близько 15 сортів якісно, екологічно чистого, смачного меду, зібраного професійними пасічниками в різних куточках України. Торговая марка «Ко дню Покрова» приглашает всех на нашу ярмарку. У нас специальное предложение – мед от 42 гривен. А также у нас меда, сорта такие, как гречка, акация, липа и разнотравья. Мед є не лише дуже смачним, але й корисним, а його компоненти просто необхідні для здоров'я. Тому на ярмарку представлені і препарати бджільництва. Це замечательные продукты, которые восстанавливают все функции организма. На сегодняшний день сердечно-сосудистая система, пчелиный бальзамчик, это чистка сосудов, регуляция давления, воспалительные процессы почек и воспалительные процессы предстательной железы. То есть пчелиный бальзам замечательно себя зарекомендовал на сегодняшний день. Наряду с этим мы предлагаем пчелиный хлеб, пергопасечная природе. Это то, что создано самой пчелой. Мы называем его калий магний. Действительно, так оно и есть. Это профилактика инфарктов, инсультов, это восстановление мозгового кровообращения. Торгова марка «Козацький мед» ярмаркує у Рівному доволі часто, тому вона вже встигла завоювати любов містян. Я довіряю виробнику, і вже практика в мене, що він хороший мед, якість добра. Значить, помогає от в частності оцей мед підвищує гемоглобін. Бачите, о, етикетка. І мені він допомагає. Як вже я старша людина, то досвід у мене є, що іменно цей мед я віддаю перевагу. По-перше, що це різні сорта. По-друге, що це десь з півдня. По-третє, що мене влаштовує ціна порівняно з ринком. Ярмарок триватиме до 17 жовтня, тож торгова марка «Козацький мед» запрошує усіх, хто цінує смак справжнього меду та піклується про своє здоров'я, відвідати ярмарок. Він працює біля торгівельного центру «Чайка» з 9 ранку і до 5 вечора. Та придбати горнятку не лише смачного, але й корисного меду.